Немає жодного артиста, якого б він не фотографував. Шокуючи подробиці інтимних утіх популярного фотографа Олександра Титорчука на слуху усієї країни. Мало того, що він розбещував своїх моделей, він ще й, очевидно, їх гвалтував. Блискавичне затримання, вилучені порно, фото та відео, іначе лавина посипалися, приголомшуючи відверті зізнання його жертв. Жінки мовчали роками, а на одкровення наважуються лише тоді, коли їхній кривдник потрапив до рук правоохоронців. Про збочені фантазії знаменитого митця нашій Олені Ровенчук розповіла одна з тих наляканих жінок. Жахіття бідолашна пережила, коли була ще зовсім юною. Чесно вам скажу, мороз шкірою від її історії. А що ж сам збоченець, який він вигадує виправдання? Вражаюча драма. У залі суду Олександр Титорчук міцно тримає за руку свою дівчину і щось їй шепоче. Останній місяць топовий український фотограф провів у СІЗО. Він явно не звик до суворих тюремних умов. Але колишню зіркову пиху немов рукою зняло. В скляному боксі чоловік здається виснаженим і розгубленим. Питайте про мене... Спитайте про мене у людей, які мене знають добре. Серед клієнтів чи не весь український бомонд. Найпопулярніші співачки та акторки оголялися перед його фотокамерою. Тому новина про те, що Титорчука підозрюють у зґвалтуванні та розбещенні неповнолітніх, прокотилася наче грім. Фотографа затримали просто в студії озброєні спецпризначенці. Треба для того, щоб мене задержувати, робити таке шоу. Класти на пол, на ручники. Це треба чи ні? Коли я просто стою в дитячому культурному центрі, спілкуюсь з людьми, влітає команда, дві камери, влітають автоматчики в масках. Постраждалих щонайменше четверо, кажуть у поліції. Дівчат фотограф нібито зваблював на студії. А для заборонених любовних утіх навіть переобладнав мікроавтобус, встановив ліжко замість сидінь. І лише коли Титорчук опинився за кратами, його жертви публічно наважилися розповісти про пережите жахіття. Світлана – одна із них. Митець поклав око на юну модель у фешн-школі і запропонував зробити безкоштовну фотосесію. Цей знімок, розповідає жінка, де їй 17 років, був зроблений буквально за мить до брудних залицянь. Коли він раптово, неочікувано для мене, вів свій палець в мене, я була просто в шоці. Я кричала, я до нього зверталась, просто благала мене відпустити, казала, що я цього не хочу. І я вже тоді боялась навіть не самого зґвалтування, а те, що він мене зґвалтує, а потім вб'є. Він далі почав торкатися мого тіла, моєї талії, моїх грудей. Я відштовхувала його руки, а він казав, ну так ти ж вже всередину мене пустила, чого ж не даєш доторкнутися до грудей. Усе почалося із умовлянь роздягнутися перед камерою, а потім Титорчук, розповідає Світлана, силою потягнув її у ліжко. Тоді дівчині лише дивом вдалося вирватися із лап збоченця та втекти. Просто сподівалась на якесь чудо, і чудо сталося. Бо він раптом, так само, як він раптово перемкнувся на такий агресивний стан, так само раптово він просто зупинився, перестав мене тримати і от відкинувся на спину. Ну і це було, знаєте, десь може за якийсь момент, за долю секунди до проникнення. Сказав таким здивованим тоном, що дивно, це ти перша, що я не завершив справу до кінця. Світлана каже, носила все собі стільки років, бо боялася помсти впливового фотографа. Її відверта розповідь у мережі пробудила й інших жінок, які довгі роки соромилися і мовчали. Від того, що пише Ірина, стає моторошно. Її 16-річну Титорчук нібито теж змушував до сексу. А коли підліток відмовлялася, мучитель вимагав привести замість себе зовсім юних дівчат.
Неожиданно он схватил меня, сорвал с меня джинсы и стал проникать в меня. Мне было больно, я пыталась сопротивляться, но была слабее его. Он начал внушать мне мысль, что если я не хочу заниматься с ним сексом, то я должна знакомить его с несовершеннолетними девочками. Спрашивал про подружек, соседок. Особенно он хотел 12-летнюю. Он любил девственниц. Другие его не интересовали. Це анонімний пост. Втім, у поліції запевняють, мають достатньо реальних жахливих свідчень. Але клієнти та друзі відомого фотографа все одно не вірять, що він, як вважає слідство, прихований педофіл. У мене це був шок, тому що перша мисль у мене така, що це якась підстава. Нету артиста, нету ні одної звізди в Україні, яка б у нього не фотографувалася, яка б зараз не могла сказати, що це хороше. Музичний продюсер Юрій Фальоса працює з Титурчуком більше 30 років. Вони разом вчилися в університеті. Каже, ніколи не помічав за другом якихось збочень. У нас є такі ж всі шавки, які тут же одразу хвост в жопу і спрятались. Це некрасиво. Нет у людей свого мнення, свого чіткого мнення. Віриш ти в чоловіка, дружиш ти з ним, значить, це твій друг, значить, розберись. Я б йому сам дав би в голову, якщо б таке знав, розумієте? Ну, це просто в голову не налазить. Я думаю, що це все-таки якась підстава, що це не може такого бути. Брудною і цинічною підставою називає справу і сам підозрюваний. Натякає, що навіть знає, хто замовник. Щоправда, вважає, ще зарано відкривати усі карти та називати імена. Це дуже просте об'яснення вам. Ну, на банальному людському рівні, розумієте, да? Що люди, яких мені пред'являють насильство, потім я з нею маю спілкування, потім проходить рік, півроку, а вони пишуть заяву. Цю заяву, ну, вони витягують з них, напевно. Я не знаю, як вони з ними спілкуються, ці правоохоронці. У мене вже є дані і факти, що, ну, там тягнуть, заставляють записати, ну, як, залякують. Ну, шоу, бачите, камер же багато. Нормальне шоу. Під час засідання Титурчук просив відпустити його під домашній арешт, але суд виявився невблаганим. І фотограф все ж зустрічатиме новорічні свята за ґратами. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті, щоб бути в курсі найрезонансніших подій та знати, як вберегти себе.